нашою і вимогою, і почутою співпрацею зі сторони адміністрації президента у нас стають сьогодні питання щодо скасування цього заходу, тому що він принесе величезну проблему, а фінансову для кожного, хто буде їхати, бо тому що люди будуть їхати і за 500, і 700 кілометрів для того, щоб прийняти участь в цій акції. Нас запевнили, що цей круглий стіл буде направлений задля урегулювання питання про перехідний період між 22 серпня, коли вступить в силу закон, і процесуальним питанням прийняття новою владою або новою Верховною Радою закону як невідкладний про відтермінування штрафних санкцій і продовження пільгового періоду для того, щоб ми могли розробити нову концепцію закону, дати нову стратегію взагалі розмитнення не тільки для легкових, а інших автомобілів. З 23 лютого. Станом на сьогодні оформлено 109 транспортних засобів. Якби було цікаво, то оформлялися. Коли особа виявляє бажання ввести транспортний засіб за кордону, в першу чергу їй потрібно звернутися в митні органи для того, щоб оформити всі необхідні документи. Після цього вона звертається в відповідні органи сертифікації, які їй видають документ, який називається сертифікат відповідності. Впродовж 10 днів після того, як особа отримує такі документи, вона може звернутися в будь-який сервісний центр, незалежно від місця реєстрації. З собою необхідно мати наступні документи. Це посвідка митниці, це ті документи, які вам видають митні органи. Сертифікат відповідності, реєстраційні документи на авто з тієї країни, там, де був автомобіль пригнаний, і також потрібно мати вантажну митну декларацію. Взагалі процедура реєстрації таких транспортних засобів мало чим відрізняється від тих транспортних засобів вітчизняного виробництва.